До подій на Донбасі. Бойовики знову обстрілюють українські позиції з важкого озброєння. Застосовують міномети, артилерію 122-го калібру, танки, гради, які за мінськими домовленостями належало відвести від лінії розмежування. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Матузяник. За минулу добу зафіксовано близько 40 обстрілів. Ніхто з українських військових не загинув, 5 бійців поранено. А вчора бойовики з протилежного берега Сіверського Дінця з протитанкового гранатомета стріляли по станиці Луганській. З мінометів цілили по Луганському, Зайцевому, Майорську. Численні провокації зафіксовано в Новгородському, а поблизу Верхньоторецького позиції українських військових близько 2 годин були під вогнем з танків, 120-мм мінометів та іншої зброї. З гармат і кулеметів забороненого калібру бойовики стріляли по Пісках та Красногорівці, тричі били з градів, замаскованих на лінії зіткнення в Старомихайлівці. Ракети впали поблизу Зоряного. Було порушено режим тиші в Авдіївці, Опитному, Мар'їнці та Широкино. І за даними ООН, за час бойових дій на Донбасі понад 9 тисяч людей загинуло, ще близько 21 тисячі поранено. Це мирні мешканці, українські військові та бойовики. Такі цифри наведено в звіті організації, який оприлюднено на її сайті.